Під час нічного штурму Іловайська бійці сил АТО затримали громадянина Євросоюзу Мирослава Рохача, який воював на стороні бойовиків. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. У затриманого знайшли словацький паспорт із поміткою про перетин українського кордону. Чоловік прилетів до Києва 3 липня. Геращенко зазначив, що це перший випадок затримання українськими силовиками терориста з ЄС.